Якщо щось більш схоже буде на вибухонебезпечний предмет, будемо його маркувати. Водолази обстежують дно річки в зоні бойових дій за допомогою надводних та підводних дронів. З появою цих технічних засобів перевіряти акваторію Миколаївщини піротехнікам стало і значно швидше, і безпечніше. Зараз ось я бачу, є п'ятно, схоже на як каміння велике. От, я його відмічаю, проходимо далі. Потім водолаз буде вже перевіряти. Миколаївська область – одна із найбільш засмічених вибухонебезпечними предметами в Україні. Смертельними подарунками від ворога всіяні і суша, і водойми. Дмитро показує трофеї свого піротехнічного відділення. Їх знайшли і знешкодили в регіоні. Це гранати, протипіхотні міни, те саме касетні боєприпаси, осколкові, те саме міна, випривоча міна УЗМ-72. Дмитро працює водолазом за паром 10 років. Від початку повномасштабного вторгнення роботи, каже, суттєво побільшало. І небезпеки також. Російські подарунки він з колегами збирає від 26 лютого минулого року, коли довелося виїхати на виклик. Залишки РСЗО від ураганів, смерчів, від ракет двигуни були, вони ще були гарячі, ще тільки поприлітали. Я не разу з ними не сталкувався і не знали просто, що з ним робити. Сапери тоді працювали одразу і в житловому секторі, і на території шкіл та промислових об'єктів. Вчилися на ходу. Вихідних, розказують, майже не було. На момент інтерв'ю Дмитро вже 2 місяці перебуває на лікарняному після поранення. Першому за 10 років. І це була не помилка сапера. Всі, хто були в затопленій території міста Херсон, всіх евакуйовували на берег. Почався мінометний обстріл по мирним жителям, по рятувальникам, по всім, хто залучалися для рятування і евакуації людей. Головне в роботі піротехніка – уважність та обережність. Та ризики травмування серед саперів під час розмінувань є, попри всі засоби захисту. На територіях, що були під окупацією, ворог підготував чимало підступних пасток під мостами, на кладовищах, дитячих майданчиках. Останні випадки – це було саме травмування під час розмінування у зв'язку з маскуванням саме протипіхотних мін. Сама велика небезпека для живої сили людини, це як і для цивільного населення, так і для працівників ДСНС. В ґрунт закапують на 1.5 сантиметра десь зверху там трава. Це треба її шукати або щупом. Металошукач її погано бачить, того, що вона сама себе пластмасова. Там смітала тільки сам ударний механізм стоїть. За 1.5 роки піротехніки розмінували на Миколаївщині майже 5 тисяч гектарів води та суші. Вилучили близько 19 тисяч вибухонебезпечних предметів. Це лише початок, підсумовує Дмитро. Попри травму, попри переживання родини, сапер прагне після одужання якнайшвидше повернутися до роботи. Іде війна, потрібно робити, а не сидіти вдома і нічого не робити. Кожен виконує свої обов'язки, свої задачі до нашої перемоги. Поки є сили і руки, ноги на місці, дай Бог, треба працювати. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.